це як Сучава, так і інші прикордонні повіти Румунії. Однак я попросила, щоб, зважаючи на те, що це грудень, це зима, щоб вони сьогодні не приїжджали, тому що я переживаю, тому що треба ці перевали переходити, і вони зараз такого небезпечного характеру, але ж пообіцяли, що на наступні наші зустрічі вони будуть. Дозвольте мені, щоб я запросила сьогодні в президію нашого спільного організатора, тобто не тільки Генеральне консульство сьогодні, організатор цієї зустрічі, а й Чернівецька обласна адміністрація за підтримки департаменту туризму і екології. І я запрошую тут пані Оксану Лелюк, яка є заступником департаменту, а також запрошую і обласну раду. Обласна рада сьогодні є, скажімо, тут депутат нашої ради, депутат Олег Кирєв. Будь ласка. Чернівецька міська рада також сьогодні. Чернівецька міська рада сьогодні є представлена паном Сергієм Костаном. Дякую за вашу участь. І начальник департаменту економіки Слава Кміщук. Також ми дякуємо. І у нас сьогодні також є така ще особлива відзнака і подяка експерту, яка сьогодні буде присутня і на ваші запити буде відповідати, якщо є у вас такі запитання. Це Юлія Гріцьку-Андрієш. Так, буде себе презентацію, пані Юлія, чим прийняла сьогодні? Я експерт філії Бюро транскордонного співробітництва в програмі «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013». Суб-експерт Лантіна – це програма операційного комуну «Румунія, Україна, Республіка Молдова», даний шапки, даний фрішки, на Чернівці. Ми цю мій парту, ми тут тут презенція. Знімайте нам Гріцьку Андрієш. Тобто, якщо в нас будуть виникати у подальшому питання, які стосуються транскордонного співробітництва, подачі транскордонних проєктів в галузі туризму, то ми будемо звертатись до пані Юлії. Вона володіє всією інформацією, яка стосується якраз, тому що вона є представником технічного бюро Сучави. Може вам надати і сьогодні, і в подальшому може вам надати відповідну підтримку. А взагалі ця галузь, яка стосується транскордонного співробітництва, вона є надзвичайно цікавою, тому що тут є можливість отримання європейських коштів, європейських проєктів. І я надію, що тут з боку румунської сторони і з боку пані Юлії не буде жодних перешкод. Вона, я її знаю вже давно. Тим більше вона працювала в галузі туризму і може надати безпосередньо таку цікаву інформацію. З вашого дозволу, я хочу представити учасників сьогоднішньої зустрічі.